Я живу 15 років в Італії. Коли це сталося, в тому році ми почали працювати, допомагати чому. Коли я прочитала одну статтю про нашого хлопця з Буковини, з Чернівців, його звуть Руслан Бірладін. Це був перший ранений наш хлопець, який лікувався в Києві, він з Азову. І туди вийшло так, що коли я починала, я своїй сім'ї витягнула 400 євро, купила ліків, і ми відправили, але це була маленька така коробочка на 400 євро. І я подивилася, що нема рахунку. Коли ми вийшли перший раз на наші буси робити, люди нам допомагають. Ми дякуємо. Ми відправили ліки, не то, що заборонені, якісь сильні, але необхідні на передову були. І коли наша таможня зупиняла і устраювала перевірку всьому автобусу, тому що, вибачте, хтось подзвонив на нашу українську таможню, коли пропустили венгри, і коли наші українці провіряли і не хотіли пропустити ліки, там були великі, там було безболіче, там було кровозупинні, там було все, вони не хотіли. Ви знаєте, як прикро це чути? Коли наші люди, коли люди збирають і допомагають, ми, як то кажуть, використовуємо всі можливості, щоб допомогти, а нас зупиняють, нам не дають. І хто? Наші не дають. Оце страшне, оце прикро. Коли мені дзвонять з Ізраїля і просять, Ірина, допоможи відправити жгути ці з термопластики, вони купили в Італії. Я дзвоню на фірму, домовляюсь з Віталіком, Віталік, хлопці їдуть безплатно, хлопці поїхали безплатно в Мілан, забрали, привезли. І що ви думаєте? Нам тільки виїхали за таможню, їх встановили по боротьбі з контрабандою. Та що ти вже ти про? Але я розумію. І ми такі, вони написали, що то. Я не знаю, як це треба робити, чи якісь документи робити, чи якось офіційно, хлопці. Але ви знаєте, я кажу, мені прикро, як гражданці українки, що наша влада мішає людям працювати, не дає. Я не знаю чому. Я рахую, що треба дякувати цим людям, які хочуть і які можуть допомогти, а не класти їм палки в колеса. Але я, вибачте мені, це є всюди. Це просто неможливо. Це просто неможливо. Тому що кожен раз маєш сваритися, то що ж добиватися, ну це неможливо. Це якийсь має бути рахунок.